Ялинки, олені санти, пряники, сніжинки та затишні будиночки. Перед новорічно-різдвяними святами ужгородська майстриня Катерина Мікла виливає тематичні екосвічки. Каже, такі крафтові символічні подарунки користуються неабияким попитом. Найбільше це подарунок, свічка, це такий теплий подарунок, це теплий вогник, який зігріває. Звичайно, це тематичні свічки. Я створюю на кожну тематику свої тематичні свічки. Їх купують і дарують, і милуються ними. Навіть говорять, що жаль палити. Загалом Катерина уже майже 5 років виготовляє ці екологічні свічки. Створює їх тільки із натуральних компонентів – соєвого та бджолиного воску, аромаолії, дерев'яного та бавовняного гніту. Оздоблює їх сушеними квітами. Кожна свічка має свій характер, переконує майстриня. Це завжди хороший настрій, коли твориш, це розслабляє, відволікає від буденностей жахливих, які зараз нас оточують. Є улюблені свічки моїх покупців, це апельсин, це деревний аромат, який пахне лісом, який розслабляє там санталові нотки. Виливає Катерина віск у різноманітну тару – від переробленого скла та звичних слоїків аж до жерсті, кокосу чи бетону. Світло від свічки допомагає створити затишну атмосферу дома, а ще абстрагуватися. Однак майстриня нагадує про техніку безпеки – як при виготовленні, так і при запалюванні. Пам'ятати про те, що свічка все одно залишається вогненебезпечною, віск потрібно правильно топити на водяній бані, слідкувати за процесом, ніколи не залишати на плиті, да, коли топлять воск. Такі звичайні інструкції. А так можна перетопити віск, який у вас залишився після свічки використаної. Можна нову зробити собі чи друзям. У мирний час Катерина Мікла активно проводила майстер-класи зі свічкарства як для дітей, так і для дорослих. А й з початком бойових дій із залишків воску виливає окопні свічки. А ще зараз має нове захоплення – вінтажні свічники та вироби із вощини. Я взагалі людина така консервативна, тому я люблю все таке базове, просте, доступне, зрозуміле. Можливо, і в майбутньому я зроблю якусь колекцію, яка буде тематична, можливо, до книг. Хочу побажати не переставати балувати себе дрібницями такими, запалити свічку, це розслабляє. Дарувати свічки, це дуже підтримує, тобто це теплий такий подарунок. Продукцію Катерина відправляє по всій Україні, а також до Італії, Польщі та Словаччини. Її свічки можна знайти на сайті crafta.ua, а ще на сторінках у соцмережах. Із усього прибутку 30% Катерина Мікла передає на благодійність. А ще мріє створити особливу свічку тріумфу до української перемоги.